Щойно у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся персональний розподіл випускників 2017 року для подальшого проходження служби в органах та підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Цьогоріч в університеті завершують навчання 214 молодих фахівців, серед яких 27 магістрів, 20 спеціалістів та 167 бакалаврів. Комісію з проведення розподілу очолив заступник директора департаменту персоналу ДСНС України, полковник служби цивільного захисту Кандауров Ярослав. До її складу також увійшли ректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Козяр Михайло Миколайович, а також керівництво обласних управлінь ДСНС України.